Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Офіцери рівненської поліції вимагали у підозрюваної жінки хабар. Про таємні угоди дізналися працівники контролюючих відомств. Нечесних на руку правоохоронців затримали посеред білого дня у Рівненському парку імені Тараса Шевченка. Ті якраз отримували суму хабара. Оперативники поліції Рівненської області, користуючись службовим становищем, вимагали у жінки хабар. Це жителька Рівного. Вона має проблеми із законом через купівлю краденого. Правоохоронці вирішили допомогти їй, але при цьому й самим заробити. Свої послуги вони оцінили у 1000 американських доларів. Майор та капітан Рівненського відділу поліції вимагали та одержали від громадянки 1000 американських доларів за непритягнення жінки до кримінальної відповідальності. Двоє співробітників працюють у кримінальному блоці Рівненського відділку. Тепер їм поки про кар'єру можна забути. Обоє нині під вартою в Рівненському СІЗО. За матеріалами внутрішньої безпеки, слідчими прокуратури Рівненської області було розпочато кримінальне провадження. Працівникам поліції повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, що передбачене частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Нечесні на руку поліцейські призначили жінці зустріч у Рівненському парку. Розшуківці прийшли зі своїм заробітком. На місці події 31-річного майора та 29-річного капітана поліції було затримано. Банкноти вилучені. Ця історія тепер назавжди стане ахіллесовою п'ятою біографії правоохоронців. Від 10 до 12 років колонії суворого режиму загрожує жителям Рівненщини за контрабанду прекурсорів за кордону в Україну. За погодженням з прокуратури Рівненської області повідомлено про підозру 3 учасникам організованої злочинної групи. Чоловіки з Рівненської області знайшли канали купівлі та контрабанди наркотиків в Україну. Обіг цих дурман-речовин обмежено в державі та щодо них застосовано заходи контролю. З метою маскування незаконних операцій спільники вживали заходи конспірації, домовлялися про переміщення прекурсорів у завальованій формі. Злочинну діяльність було викрито оперативниками органів безпеки. Задокументовано факти переправлення в Україну 5600 пігулок, які вміщали в собі понад 500 грам чистого псевдоефедрину, що є в Україні особливо великим розміром. До усіх підозрюваних застосовано запобіжний захід у виді взяття під варту. За вчинення цих злочинів обвинуваченим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 12 років із конфіскацією майна. Великі штрафи не завадить їздити за кермом п'яним у Рівному за 2 доби до 20 водіїв, зупиненої за знаками алкогольного сп'яніння. Цього разу патрульні помітили автомобіль «Форд». Водій спершу порушив правила дорожнього руху, його зупинили. Під час спілкування з 31-річним керманичем поліцейські відчули різкий запах спиртного. Огляд провели на місці зупинки транспортного засобу за допомогою газоаналізатора «Драгер». Проба виявилася позитивною 2,31 проміли. Проте водій не був згідний із результатом та виявив бажання пройти огляд у медичному закладі. У лікарні підтвердили, що водій справді п'яний. Щодо водія патрульні винесли постанову за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення за проїзд на заборонений сигнал світлофора і склали протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Ще один дорожній інцидент влаштував власник Ауді. Він спричинив ДТП та втік. Далі про це більше. Патрульні отримали виклик, як щойно в районі Північний водій врізався у припарковане авто та втік. Власник пошкодженого автомобіля показав розбиту фару та пошкоджене лакофарбове покриття. Оглянувши прилеглі території, патрульні виявили камери зовнішнього відеоспостереження, які й зафіксували автомобіль Mitsubishi Lancer чорного кольору, водій якого, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на припаркований поруч транспортний засіб заявника. Копи відразу перевірили, де проживає підозрюваний водій, там його і знайшли. Рівнянин не заперечував своєї причетності до вищевказаної дорожньо-транспортної пригоди. На нього захисники правопорядку склали 2 протоколи. Його накопали, а поліцейські забрали. На Рівненщині вилучили бурштину на 2 мільйони гривень. Масштабна операція відбувалася під час проведення санкціонованих обшуків працівниками управління захисту економіки та Рівненської міської прокуратури. Загальна вага вилученого – понад 110 кілограмів.
Каміння бурштину-сирцю без документів працівники поліції виявили ще на початку квітня цього року. Його перевозив водій автомобіля. Зокрема, мішки та пакети вагою понад 113 кілограмів. За два місяці розслідування рішенням суду слідчі вилучили бурштин як речовий доказ. Обшуки проводилися за місцем роботи та проживання фігурантів кримінального провадження. Каміння було різних фракцій – від 20 міліметрів до 50. Правоохоронці підрахували, що сума вилученого бурштину сягає 2 мільйонів гривень. За цим фактом триває досудове розслідування за статтею 198 Кримінального кодексу України. Нині встановлюються усі причетні до незаконних операцій з бурштином. Ставимо крапку на сьогодні. Зичуваємо всього доброго та віри в власні сили. До зустрічі вже в наступному ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця Князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096-389-0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.